президента України Верховної Головнокомандувача Збройних сил України, Сили оборони України продовжують ведення оборонних операцій на основних операційних напрямках. Фактично на всій лінії бойових дій ідуть бої різної інтенсивності. Найбільш складна ситуація залишається на Покровському напрямку. Противник намагається прорвати оборону наших військ, але станом на ранок всі атаки відбиті, успіху противник немало. На Курському напрямку продовжується наступальна операція. За добу наші війська на кривих напрямках просунулись до 2 кілометрів, взяли під контроль 5 квадратних кілометрів території. Обстановка на інших напрямках дії залишається складною, але контролюваною. Сила оборони продовжує виконання визначених завдань до призахищення.